Випадок, який стався у Красноармійську 17 лютого, збентежив все місто. Тоді в одному з житлових будинків по проспекту Шахтобудівельників вибухнув побутовий газ. На щастя, обійшлося без жертв. Причиною ж стало нехтування правилами користування та встановлення газових побутових приладів. Спеціалісти відзначають, аварій подібних нашій в Україні стає з кожним роком все більше. Тому одним із найголовніших питань порядку денного сьогоднішньої ради, на якій обговорювалося питання забезпечення та попередження виникнення ситуацій, які б загрожували нормальній життєдіяльності міста, була саме робота систем газопостачання. Для їх перевірок комунальники два рази на рік оглядають всі встановлені у квартирах газові прилади, проводять інструктажі з населенням. Була проведена осінній осмотр і виявлені головки, які потрібно робити капремонт. Значить, ми звернулися письмом к собственнику жилья, это Красноармейский горсовет, выделение бюджетных средств. Значит, пока это как бы это 116 единиц нужно сделать капитальным ремонтом. Пока деньги не поступили. Ще одним порушенням є те, що часто густогородяни встановлюють та переносять газові прилади самовільно. Без дозволів монтують і газові колонки. Нашими інспекторами було виявлено на сьогоднішній день там 20 таких случаев. Горгаз оперативно принял меры. И вот на сегодняшний день, я скажу, из этих 20, 10 мы отключили. Також на раді було зазначено, що не завжди мешканці будинків допускають працівників житлово-комунальних організацій до газових приладів. Тому городянам необхідно бути більш відповідальними. Наступним питанням розглянули причини зростання рівня захворюваності на деяких підприємствах міста. Тут є свої лідери. 5 підприємств – це шахта Красноармійська, вагонне депо, станція Красноармійськ, Дінасовий завод і підприємство «Вода Донбасу». Если в целом по Красноармейскому региону рост заболеваемости в расчете на 100 работающих у нас по году составил 36 дней, то по этим предприятиям цифра значительно больше. Не секрет, що саме виплата лікарняних – це основна затратна частина фонду соціального страхування. Тому на раді було зазначено, що і підприємство має бути зацікавленим, щоб його працівники були здорові і не використовували лікарняні у своїх цілях. Увидели, что человек опять пошел на больничный лист, пожалуйста, обращайтесь. Мы сразу же направим комиссию и посмотрим, если он находится на лечении в отделении, это нам еще более проще. Если он лечится амбулаторно дома, то вместе с комиссией с этого предприятия выйдут врачи и посмотрят, действительно ли этот человек на данный момент является больным и действительно ли там правильно выдан больничный лист. Також розглянули присутні і таке питання, як випадки невиробничого травматизму. Тут за такими видами, як побутовий, шкільний та інші, спостерігається зниження показників.